розглянули депутати і випадки кнопкодавства, що їх було зафіксовано під час минулого засідання. І хоча за діючого законодавства карної чи адміністративної відповідальності за подібне порушення регламенту не передбачено, колеги кнопкодавців засудили. Нагадаємо, поведінку двох депутатів, що були піймані на голосуванні за сусіда, обговорили члени депутатської комісії з питань законності та етики. Та якщо представник опозиційного блоку Микола Пономарьов повинився у скоєному та обіцяв у подальшому такого не допускати, його колега з фракції БПП Ігор Концевой категорично відхрестився від обвинувачень, попри відеодокази. На прошлій сесії я, як і будь-який інший депутат, поворачивался к своим коллегам, которые находятся сзади. Та сомнительная фотография, которая была опубликована, я считаю, что это просто провокация. Вот. Поэтому, как сказать, каяться мне не в чем. Единственное, в чем я могу покаяться, в том, что я не подал в суд на то средство массовой информации, которое это опубликовало и выдало свою версию. Я не знаю, как правильно это сказать. Вот. То есть каяться мне абсолютно не в чем. Небажання Ігоря Концевого визнавати свою участь у кнопкодавстві обурило членів депутатської комісії з питань етики. Представники, зокрема, опозиційного блоку категорично засудили подібну поведінку в сесійній залі, тож заходилися розробити механізми, що дозволять уникати подібних фактів у майбутньому. Попередньо комісія з етики пропонувала переголосувати усі земельні питання, під час розгляду яких і були зафіксовані факти кнопкодавства. Та після проведення аналізу апаратом Ради зійшлися на вибірковому переголосуванні. Було встановлено, що в період відсутствия депутата Садикова в залі його карточка проголосувала дважды, а в період відсутствия депутата Горбурова в залі його карточка проголосувала 4 рази. Це підтверджується відео і результатами поіменного голосування. Учитывая то, що є відеоматеріали, вот действительно они появились в розпорядженні комісії, і этот факт доказуєм, совершенно непонятна мені позиція этого депутата, вона неприемлема, это нечестно по отношению к горожанам, к избирателям, к его же однопартійцям, коллегам по сессионному залу депутатам. Я считаю, если уже такой факт произошел, нужно признать эту ошибку, исправить ее, не допускать в дальнейшем и идти работать конструктивно дальше. На эту вот минуту комиссия приняла решение, что те 6 вопросов, в которых есть действительно подтвержден факт неперсонального голосования депутатов, они должны быть обязательно проголосованы дополнительно еще раз в сессионном зале. И по ним, дабы отмести любые, даже прошло решение, не прошло решение, отмести любые подозрения, эти вопросы должны быть проголосованы заново. Тем самым городской совет должен их легитимизировать для того, чтобы они вступили в законную силу. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для программы «Объектив».